Всім привіт! Це Юї Трейка, ваш безстрашний репортер. Тут сталася велика метушня в старому домі з привидами на вулиці Елм. Ходімо зі мною і подивимось, що там. Це огр в домі топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Це огр в домі топ-топ-топ-топ-топ. Монстри у домі дивні і страшні. Кожен Хеллоуін. Кістки у скелеті. Стук, стук, стук. Сток, сток, сток. Сток, сток, сток. Кістки у скелеті. Стук, стук, стук. Сумна мама-монстр вийшла уночі.
щоб налякати нас усіх, сказала мама монстр. Монстри, повертайтесь додому! Всі повернулись назад у дім. Ох, ви мої страшненькі монстрики! Лондонський міст падає вниз, падає вниз, падає вниз. Лондонський міст падає вниз, моя леді, моя леді, моя леді, моя леді. Лондонський міст падає вниз, падає вниз, падає вниз. Лондонський міст падає вниз, моя леді. Побудуймо його знов з дерева і глини, з дерева і глини. Побудуймо його знов, моя. Заліза, із заліза, побудуймо його знов, моя леді. Ура! Лондонський міст падає вниз, падає вниз, падає вниз. Лондонський міст падає вниз, моя леді. Я піймав!
здібності у нас суперсили, суперсили, суперздібності у нас, моя леді. Ура! Міст полагодили ми всі разом, всі разом. Міст полагодили ми, моя леді. Моя леді. Гайдана шкільний автобус. Так багато потрібно ще вивчити. Колеса у автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться до школи. Колеса у автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться до школи. О-оу. А двірники в автобусі вжик-вжик-вжик, вжик-вжик-вжик, вжик-вжик-вжик. А двірники в автобусі вжик-вжик-вжик цілий день. Автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться до школи. А вікна у автобусі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А вікна у автобусі туди-сюди цілий день. Тритани у автобусі ха-ха-ха, ха-ха-ха. Ха-ха-ха, тритани у автобусі, ха-ха-ха, до школи. О, та! Собака у автобусі, гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав. Собака у автобусі, гав-гав-гав, цілий день. Колеса у автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться до школи. Приїхали! Двері у автобусі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Двері у автобусі туди-сюди до школи. Колеса у автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса у автобуса крутяться до школи. Гарного дня у школі, маленькі тритани. До школи. Побачимось після обіду. До школи. Давайте зробимо найбільший піщаний замок на світі! Я полюбляю піщані замки! Давайте починати! Бінго-люби, бінго-люби, де ти є? Ось я тут, ось я тут! Допомога в вас є! Вам допоможу. Холі,
ж ти? Ось я, ось я. Не переймайтесь. Виглядає неймовірно. Мікі Люби, Мікі Люби, що можеш ти? Ось тут я, ось тут я. Дивіться, що роблю. Що ти гаразд? Ось і я, ось і я. Покажу вам враз. Неймовірно! Разом ми можемо все!